Вітаю вас, мої дорогі друзі! Дякую всім за те, що залишаєтесь на моєму каналі та знаходите час для перегляду моїх відео. Сьогодні ще одне незвичне відео для мене, адже це відео про акварельні олівці. Якщо ви деякий час дивитеся мій канал, то можете помітити, що я не використовую акварельних олівців. Проте, кілька людей запитали мою думку про них. Я відвідувала кожний художній рекламний ярмарок у моєму районі, і я спробувала всілякі марки акварельних олівців. Із усіх акварельних олівців мені здається, що найцікавішими були Derwent Inktense. Насправді, вони мені настільки сподобалися, що я придбала пробний набір. Вони назвали це пробний набір або набір для початківців. Він має лише 12 кольорів. Я знаю, що у цієї марки є ще кілька наборів з 24 кольорами і більше. Ці олівці також продаються від штуки. На веб-сторінці Derwent зазначено, що ці олівці можна використовувати на різних поверхнях, включаючи кераміку, дерево, тканину, так само, як на папері. Я видалила оригінальний звук, щоб зменшити кількість шуму. Коробка для олівців виготовлена з легкого металу і видає гучне клацання, коли олівець береш до рук або повертаєш на місце. Багатьом, можливо, було б байдуже, але мене бентежило, коли я переглядала це відео. Що мені особливо сподобалося в цих акварельних олівцях? По-перше за все, вони яскраві. Нам потрібно мало штрихувати олівцем, і коли ми використовуємо воду, то вийде багато яскравого кольору. І навіть більше, мені сподобалося, що після висихання малюнок не розмивається. Його не змиє інший шар води. І завдяки цьому олівці легко застосовувати з технікою пошарування. Я підготувала сторінку завчасно. Ви можете побачити всі назви кольорів так, як вони написані на олівцях. Чорна лінія всередині зразків покаже прозорість кольору після його висихання. Я почала з жовтого кольору. Немає жодної інформації про пігменти та сполучні речовини. Навіть стандартних назв немає. Принаймні, я не знайшла цієї інформації на їхньому сайті. Можливо, вона є, але її нелегко знайти. Derwent – це британський бренд, і, можливо, їм не потрібно перераховувати інгредієнти як американським брендам. Назва жовтого кольору – сонячно-жовтий. Як це написано англійською мовою – Sun Yellow. Мені здалося, що це ганза, на англійській мові кажуть ханса, і це мій улюблений жовтий пігмент. У моєму першому зразку я бачу трохи чорного, змішаного з жовтим. Мені було потрібно перевірити, яку туш я використала для чорних ліній. Зазвичай я не купую туш, яку можна розчинити після висихання. Але помилки трапляються. Ця туш у примітному зеленому контейнері. Вона називається Ink Sumi від Yasutomo. І там написано, що вона водонерозчинна. Мені потрібно було краще висушити її для решти зразків. Насправді, це моя улюблена туш, тому що вона сохне повільніше, ніж інші бренди. А повільніший процес висихання полегшує малювання пензлем. Я рідко малюю олівцями. В основному я використовую туш або акварель для лінійного малюнка. Ліворуч на екрані ви можете побачити перелік усіх олівців. Як бачите, деякі назви є унікальними для цього бренду. Я бачу, що я запізняюся з описом кольорів. Другий колір – це Tangerine. Tangerine – це фрукт, схожий на мандарин. Можна сказати, що цей колір мандариновий. Третій колір – червоний мак, Poppy Red.
Назва говорить сама за себе. Мені цей колір схожий на якийсь кадмій. Четвертий колір – фуксія. Англійською мовою це теж фуксія. Це стандартна назва цього кольору. Трохи історії. Фуксія – це яскраво фіолетово-червоний колір, названий на честь квітки фуксії, яка була названа на честь німецького ботаніка 16 століття Леонгарда Фукса. П'ятий колір – глибокий індиго, Deep Indigo. Це також широко вживана назва. Здавна індиго виготовляли з рослини і використовували для фарбування тканин. Але для картин цей пігмент не придатний, оскільки він не світлостойкий. Більшість брендів підбирають колір індиго шляхом змішування трьох пігментів. Шостий колір – морський синій, Sea Blue. Це гарна назва і гарний колір, який має деякі секрети. Звичайно, я не можу точно сказати, які пігменти використані в цьому олівці, але зазвичай морський синій в акварелі має фталов синій, це PB15, і титановий білий, це PW6. Зазвичай в акварелі ми намагаємося не використовувати фарби, які мають білий. Зараз ви бачите сьомий колір, це блакитно-зелений, Teal Green. Я знаю, що в акварельних тюбиках ми можемо знайти марки, які використовують один пігмент. Але більшість акварельних олівців мають змішані пігменти – синій, зелений і жовтий. Ми можемо зробити цей зелений, змішавши дві частини синього з однією частиною зеленого і половиною жовтого. Наступний колір, восьмий, це зелене яблуко, Apple Green. Ця назва також говорить сама за себе. Ймовірно, це суміш ганзи та фтала синього. Багато брендів мають схожий колір, і всі називають його по-іншому. На наступному місці, дев'ятому, у мене запечена земля. Англійською мовою це буде Baked Earth. Такі слова, як палений, запечений, російською мовою вони кажуть жжений. Це ті ж самі терміни для природного пігменту землі, як глина, яку печуть у духовці, а здавна його палили на багатті. Коли цей пігмент не палений, натуральний, він має трохи зеленуватий відтінок. І коли він печений, він має такий теплий відтінок, іноді навіть трохи червоний. Десятий колір – це зелений лист, Leaf Green. Ви можете здивуватися, чому в мене немає двох зелених поруч. Я маю на це дві причини. По-перше за все, наступним кольором буде ще один коричневий. І я хотіла розділити коричневі. Вони часто виглядають однаково у сухому вигляді фарби або олівці. А по-друге, я вважаю, що у випадку цього набору зелений лист – це суміш зеленого яблука та запеченої землі. Я не маю доказів цього твердження, я спираюся на свої спостереження. Наступний колір, 11-й, це кора, барк. Це дуже пігментований темно-фіолетовий коричневий. І це моє найулюбленіше поєднання кольорів. Він може розкладатися на 2 або 3 відтінки, коли ми використовуємо більше води для його розчинення. Я знаю схожий колір в іншому бренді в акварелі, хоча назва була вулкано-коричневий. Деякі з вас, можливо, розгадали натяк на цей бренд. І останнє, але не менш важливе, це олівець Ink Black. Коли цей
колір висихає, він більше нагадує мені якийсь сучасний сірий відтінок, як Caliente Grey. І це для вас ще один натяк. У мене залишилася 1 хвилина до кінця цього відео. Я хочу використати цей час, щоб подякувати всім, хто додивився його до кінця. Мені шкода, що я не відповідаю на коментарі так швидко, як це було раніше. Але я хочу, щоб ви знали, що я читаю всі ваші коментарі. І на кожен коментар я незабаром відповім. Я планую зняти відео, у якому буду читати ваші коментарі та відповідати на ваші запитання. І на цьому я прощаюся з вами. Сподіваюся, ви всі пристосувалися до світового стресу і перебуваєте у безпеці. Всього найкращого і чекаю вас на моєму каналі. Па-па!